побач з штрафной пляцоўкай. Калі б метр наперад, то было б пенальці, але штрафны удар. Навес найлепшы. Ну, яка... Ох, Ох ты, эфектны. да, Антонович сёння просто удары. Так, так, так. Малайчына. Дарэчы, ну так. Калі навес з таго боку, неяк адразу. Спакайней. Так. Ох, Закмантович! Неджи, гэта якраз новичкі нашай каманды на гэты сезон. Неджи трохі пагуляў у першай лізе. За слонямі за Оршу ў мінулым годзе. Гуляць шырока, пераводзім на левы фланг. І зноў Антонович. Антонович на Далідовича. Алексей Баранаў. И не спешается. Опа, передача была на Закмантовича. Так, в обороне застались только самые низенькие наши гульцы. Опа! Ой, Было... Так, Стариков. Ну, мяч, я скажу, амаль весь час. З того місця, якого нам треба. Весь час. З того місця, якого нам треба. На тим полі. Так, Ладуцька. Капітан з м'ячом, удар. Опа. Неприємний був. Хлопці з подорожника так само достатково хутко вертаються. Хоча яны у теорії особливо і не йдуть нікуди на гэты бок. Тому весь час там тусують. Опа, було. Втор БДУ, коли не помиляюся. Так, навес. Навес. І знову небезпечно. Розігратися. Ну, ударів по брамці сапраўды немного. Але треба сказать, что и смолявіцкая команда так само довольно щільно обороняется. Так что зверните на гэта увагу. Калі б зараз хто-небудь з наших там був би близько, був би цікавий момент. Алексей Баранов передає на Довбіщука, Довбіщук на Так Антоновича. само новенький, так? Новенький, але я б сказав, що доволі опытні. У тим у першій лізі за команду Мінськ-2. І у тим ліку викликався у склад Просто контактная гульня. Здається, гульня рукою, ці не було. Ну так, мене... Ох, знов-то. Добіжи. О, добіжав. Олексій Баранов, що тут? Антонович у штрафной. Передав. Передача на Старикова. Старикова у гэтым матч канцы гэтага тайма. Ну, Стариков нарэшце вельмі добра згуляў 21 номер подорожник. Будет добра з трансляції нашої, то в кінці матча ви можете йти навіть посередині, да, коли буде у нас перепинок. Будуть показувати, може, ліпші моменти, коли відкривають. Безумовно. З подорожника на нашій трансляції. Антонович понесся хутенько. Шукає, кому дати пас. Як мінімум в ротації. Так, хто гуляє в нападінні, я поки не можу розібратися. Ну, зараз по ходу. Угу. Спробуємо пресінкувати. З тих, хто долучився до команди, обвісили тільки про долучення Ебуки Неджі. Так, поглядимо атаку. Стариков добрий удар. Ладуцька на Старикова, Стариков на Тамковича. Мирослав добрий, да, пас. От таки трошки Морозик. Так. Ну, наші технічні супрацовники постаралися для нас. Так, медіа команда зробила все. Это такая еще... О, приємно, так. Добре познайомитися з футбольною командою. Особливо, коли некий фанат когось... Опа! 4 номер. І назирати. Оп. От добре приймає. Да, прическа своя. Якраз про її зараз розмовляли. Гол! За Ниву з першої ліги.
Але хто забивав, я не згадаю. Воронкович, Мгм. так, так, так. О, як ефектно. Так, Вес. навес. І що у нас? 21 номер. Трошки прослизнув, правда, м'яч його по голові. М. Не захотів робити навес, да? Ну, такий розіграш. О, дуба! А завзятори в такий надбор, які прийшли на стадіон, справді заслуговують самих теплих Смачних слов кулішей. і смачних кулічей. Вот. Будуть. Опа. Ні, Опа! свободи ще й у руки. Будем сподіватися, Арбітр. що ён... Подавав. Але Воронкович, гэта шанс Так, свой. давай, бей! Да! Давай. Сезон ми навідаємося 18 красовика. Знову-таки Мгм. нагадую, приходьте на В зустрічу клубі пена. завзяторів з Пункачами. А, ну так, гэта была добрая парада. Кудзіну кап'ё не спяшаўся. І трохі спыніўся, но ён захацеў. Захацелася яму